В Америці сьогодні починається жалоба за президентом Джорджем Бушем-старшим. Його тіло привезуть для прощання в Капітолій. Це найвища честь, якої тільки може удостоїтися політик. Дмитро Новченко знає, як все відбуватиметься. Сюди, до ротонди Капітолію, сьогодні привезуть труну з тілом 41-го президента Америки. На прощання відвели 3 доби, і за цей час віддати данину пам'яті планують тисячі людей, зокрема й перші особи держави. Мішель Обама перервала свій тур країною, під час якого вона представляє свої мемуари, і зараз повертається до Вашингтона, щоб вже сьогодні бути тут. Очікують Біла Клінтона, з яким Буш-старший так близько дружив, і президента Трампа. Джон Маккейн, з яким країна настільки ж урочисто прощалася нещодавно, бачити главу держави на своїх похоронах не захотів. Його тоді заміняв віце-президент. Але цього разу на прощальній церемонії Трамп більше не персона нон-грата. А отже, має бути присутнім особисто. Вже у середу після триденної жалоби тіло президента з Капітолію перевезуть до Вашингтонського національного собору, куди запросили рідних та близьких. Ну а далі, за традицією, яка залишилася ще з часів Авраама Лінкольна, спеціальний потяг провезе його трону через весь його рідний штат. У випадку Буша це Техас. Для того, щоб люди могли попрощатися із президентом, просто вийшовши зі своїх будинків до залізничної колії. Провідні газети країни вийшли сьогодні з портретом Буша-старшого на обкладинці. Зі статей розумієш, після смерті країна багато чого йому пробачила. А ще в пресі порівнюють 41-го президента з нинішнім. Мовляв, республіканець Буш теж керував країною в умовах, коли демократи, як і зараз буде, контролювали півконгресу, але шукав точки дотику, а не ворогів. В газетах сьогодні історія ще одного члена президентської родини – золотистого лабрадора, якого Джордж Буш назвав Саллі Буш, давши улюбленцеві своє прізвище. Цього собаку знала вся Америка. У нього навіть свій акаунт в Інстаграмі був. Ось фотографія, яка багатьох сьогодні зворушила аж до щему. Пес сумує за померлим господарем, ні на хвилину не відходячи від його труни. Саллі – пес з особливими вміннями, вимуштрований, щоб допомагати тяжкохворим. І президент настільки його любив, постійно розміщував фотографії щасливих моментів, які вони проводили разом. Пес всюди супроводжував інвалідний візок Буша, сидів у його машині, зустрічав гостей. І сім'я наполягла, щоб Саллі супроводжував президента і в його останній поїздці до Вашингтона та був з ним всі 3 жалобні дні. А потім його віддадуть до військового шпиталю, щоб допомагати у реабілітації офіцерам, які постраждали в Іраку та Афганістані. Зі Сполучених Штатів Дмитро Онопченко, Юрій Романюк, Американське бюро телеканалу «Інтер».